Також наш конкурс «Прийомові творчі обдарування» стане відчутним стимулом популяризації та подальшого розвитку мистецтва гри на народних інструментах. Дозвольте представити членів журі, які будуть оцінювати виступи учасників номінації «Гітара». Голова журі – Михайленко Микола Петрович, кандидат з мистецтвознавства, професор Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського. Литовченко Тетяна Володимирівна, член журі. Сільського вищого училища мистецтв і культури імені Дмитра Бортняцького, член Асоціації гітаристів України. Дроздова Олена Олеївна. Викладач методист Київського інституту музики Грієра імені Грієра, член Асоціації гітаристів України. Бажаємо всім творчої наснаги, учасникам гарних вдалих виступів і перемоги. Отже, розпочинаємо конкурсні прослуховування в молодшій групі. Дверь закройте. Подставка где? Перший на сцену запрошується Малимоненко і Помилик. Місто Суми, дитяча музична школа номер 3. Клас Ткаченко, Зінаїди Іванівни.